це ключові контракти для Нафтогаза, Білорусі, а також внутрішні контракти, газ тепловий, станції теплові і так далі. Ми сьогодні хочемо працювати, я думаю, ви хочете. І, пожалуйста, дорогі гості, ви коли уйдете від Ярослава Мудрого, ви хоч посмотрите йому в глаза, он смотрит на вас і думає, Господи, тише, тише, ви не знали горя і не родіться.